Заборонені прийоми. Бойовики на Донбасі обстрілюють українських бійців лазерами. Аферистка з Держдепу, як працівниця відомства, прифотошопила собі високі заслуги. Нелюдське покарання. Хмельницький чиновник жорстоко познущався з собаки. В ефірі новини говоримо про найважливіше за цей день. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Сьогодні вночі у Харківському військовому шпиталі помер командир 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади полковник Євген Коростельов. Тиждень тому він підірвався на міні під час перевірки позиції підрозділу в районі села Новотроїцьке Донецької області. Лікарі боролися за життя військового, однак поранення виявилось надто тяжкими. Командування сухопутних військ Збройних сил висловлює співчуття рідним та близьким загиблого. У зоні воєнних дій на Донбасі ворог використовує лазерну зброю. Про це заявили медики Дніпра. Обласні офтальмологічні лікарні рятують зір 23-річного бійця Збройних сил. Поранили його під Маріуполем під час чергування на спостережному пункті. За словами медиків, військовий втратив зір у результаті ураження лазером. Однак, яку саме зброю використовували, лікарі не можуть сказати. Відзначають лише, що до них дедалі частіше привозять бійців з подібними пораненнями. Під час спостереження в оптику військовослужбовець побачив вспишку таку ярку, і в нього почався розпливчатий зір. Тобто зір став погіршений. Тому спрацювали дуже оперативно. Це ранення, скоріше всього, відбувається яким-то видом лазера. Це зелений лазер, він може бути в залежності від излучателя. Він може бути діодним, він може бути рабдомієвим, він може бути... Еще раз я повторяю, какой тип лазера нам неизвестно, но происходит лазерное повреждение непосредственно глаза и сетчатки. Попередньої доби на Донбасі поранено ще одного бійця. Окупанти 14 разів відкривали вогонь, у тому числі з заборонених Мінськими угодами мінометів 82-го калібру. Атакували також з БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під ворожими обстрілами опинилися захисники Кримського, Новотошківського, Новомихайлівки і Лебединського. А сьогодні зранку російські найманці атакували з гранатометів наші підрозділи в районі Залізного на Луганщині. Яка зараз ситуація на Авдіївському напрямку, розповість Руслан Сміщук. Він побував на передових позиціях армійців. Передові позиції армійців під Авдіївкою. До супротивника тут настільки близько, що іноді можна почути, як бойовики перемовляються між собою. Періодично долунають звуки віддалених вибухів та поодиноких пострілів. Зараз тут відбувається ескалація бойових дій, розповідають армійці. Противник почав активізуватися, а я так і... Стараемся как-то больше укрытий, потому что опасно в последнее время. На провокации не ведемся. Стараємося контролювати ситуацію. Обстрілюють армійців переважно з автоматів, важких кулеметів та підствольних гранатометів. Частіше в темну пору доби, але і вдень неспокійно. Стрілковим вогі прилітають. Ну, таким більш тяжелим. Може бути ДШК і АГС. Міномети якби сюди прилітають, поки не часто. Зараз тут глибока осінь, а це вносить корективи у хід бойових дій. Видимість вкрай низька, іноді це допомагає. Наприклад, ефективність ворожих снайперів зараз мінімальна. Зазвичай тут краще перебігати, адже територія прострілюється. Проте сьогодні стоїть дуже щільний, немов вата туман, і можна ходити. Проте є й недоліки. Такий туман приховує ворога. За такої погоди військові вкрай пильні, адже диверсанти можуть спробувати підійти впритул. Треба уділяти особливе увагу, особливо коли туман, от це все діло. Це ж можуть підійти в будь-яке час, в будь-яке місце, так сказати. Треба смотрети, ще раз смотрети, поглядувати. А ще військові розповідають, у супротивника точно є танк чи танки, які вони ховають від спостерігачів ОБСЄ. Майже кожну ніч хлопці чують, коли у панцерника починає працювати двигун. Чутно, ночі як заводиться, прогрівається. Тобто бувають і передвіження. Але поки що танкову гармату бойовики не застосовують. При цьому активно будують нові укріплення. Хлопці впевнені, зійде туман і перед їхніми очима постануть кілька нових бліндажів. З Донеччини Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер».
Новий законопроект про особливий статус Донбасу розроблятимуть за результатами саміту в нормандському форматі. Документ писатимуть спільно Офіс президента, парламент і представники громадськості, повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Він наголосив, що депутати мають ухвалити новий закон протягом 11 днів після зустрічі четвірка, адже попередні втратить чинність у грудні. Нагадаю, зустріч лідерів України, Франції, Німеччини і Росії відбудеться 9 грудня у Парижі. Про важливість цих переговорів йшлося сьогодні і в Маріїнському палаці. Там український президент мав розмову з прем'єр-міністром Чеської Республіки. Андрій Бабіш зазначив, що Чехія покладає великі надії на цю зустріч. І сподівається на розв'язання конфлікту на Донбасі політичним шляхом. А Володимир Зеленський розказав про свої очікування від грудневої зустрічі у Парижі. Треба домовлятися про повернення наших територій. Я говорю про хоча б зрозумілі якісь терміни. Тобто я хочу говорити про повернення до окупації Донбасу з якимось більш-менш чіткими термінами. Ми про це будемо говорити. Я буду підіймати це питання. Друге, коли ми з вами говоримо про звільнення наших хлопців чи про обмін полонених, я теж хочу говорити, коли. Якщо всіх, то коли? Для мене відповідь на слово «коли» – це конкретні терміни найближчим часом. На Львівщині у пожежі на території військової частини загинув військовослужбовець. Його колегу у тяжкому стані з опіками доправили до реанімації. Будівля, в якій перебували військові, вигоріла вщент, розповідає Христина Гашенко. Загорілося у військовій частині Яворівського полігону близько 5-ї ранку. Палала адміністративна будівля. По прибуттю перший підрозділ передав інформацію, що будівля повністю охоплена вогнем. До гасіння пожежі було залучено 6 пожежно-рятувальних підрозділів та близько 35 рятувальників. На місці події було виявлено травмовану особу одну і також одна особа загинула. На місці пожежі загинув 44-річний майор Олексій Останін. Його колегу 41-річного виконувача обов'язків командира військової частини Сергія Пантелейчука з опіками у тяжкому стані доставили до Новояворівської райлікарні, а через кілька годин каретою швидкою перевезли до Львівського госпіталю. Доставлений швидкою медичною допомогою із ознаками, із опіками тулуба, кінцівок шиї. Даного пацієнта відмічалися опіки першого-другого ступеня. Але враховуючи те, що була площа більше 9%, він був госпіталізований в реанімаційне відділення. На місці трагедії працюють рятувальники та правоохоронці. На територію військової частини нікого не пускають. Поруч зі згорілою будівлею розташовані їдальня, казарми та навчальні корпуса. За інформацією військовослужбовців, під час пожежі нікого не евакуйовували. Зараз усі працюють у звичному режимі. За попередньою інформацією, Олексій Останін отруївся чадним газом. Керівництво частини, де сталася пожежа, запевняє, військовослужбовці в адмінбудівлі офіційно були на роботі. Дані військовослужбовці виконували обов'язки військової служби, перевіряли, були залучені до перевірки несення служби вартовими. Перебував на своїх робочих місцях, в своїх робочих кабінетах. У військовій прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення військової особи до військової служби в особливий період». Винному загрожує 7 років в'язниці. Правоохоронці Державного бюро розслідувань розглядають кілька версій пожежі. Несправність електромережі – це на даний час основна версія. Порушення правил пожежної безпеки, підпал, ну або інші можливі зовнішні фактори. Правоохоронці також перевіряють, чи були потерпілі військовослужбовці офіційно у наряді і чи мали право перебувати в адмінбудівлі. Христина Шанко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Житель Дніпра підірвався на гранаті. Це сталося на світанку у дворі багатоповерхівок. Снаряд здетонував в руках 44-річного чоловіка. Він загинув ще до приїзду поліції та лікарів. За словами місцевих мешканців, загиблий разом із дівчиною проживав в одному з сусідніх будинків. Чоловік вирішив накласти на себе руки. В його квартирі правоохоронці знайшли передсмертну записку. Відкрито два кримінальні провадження. Це стаття 115, умисне вбивство, додатково правову кваліфікацію самогубства, також 263, для того, щоб встановити, звідки саме могла взятися ця граната. Тобто зараз поліція розглядає всі можливі версії, однак основною є самогубство.
Двоє людей загинули, ще 11 постраждали в аварії на Хмельниччині. Зіштовхнулися легковик і маршрутний мікроавтобус на дорозі поблизу села Ганнівка. Водій, пасажири Кія Серато загинули на місці. Жінка, що їхала в легковику, і 11 пасажирів мікроавтобуса доправили до лікарень області. П'ятеро з них серйозно травмовані. У Чернівцях розшукують вандала, який потрощив більше десятка автомобілів. Він вибивав шибки дзеркала, нищив фари і салони іномарок. Однак нічого з автівок не викрадав. Ольга Паламарюк з'ясовувала, що це – звичайне хуліганство чи такий собі руйнівний челендж. Потрощені автівки поблизу свого будинку Олексій помітив зранку. По всьому тротуару та проїжджій частині валялися шматки скла, пластику і обивки салону. Було видно, що розбите скло вщент. Біля автівки було розбите осколки, валялися осколки. На сидінні було видно осколки розбитого скла і пластик побитий. Билося чимось тяжким, тобто чи трубою якоюсь, чи арматурою. Невідомий зловмисник спочатку вибивав скло з боку водія, припускає Олексій. Потім проникав у салон і нищив усе всередині. Ось так виглядав цей новенький Форд після візиту хулігана. Видно було, що він сів в машині, тому що він об стекло порізався, і кров була там і на рулевому колесі, там, везде, оставив сліди крові. І то, що він їз проводки, скоріше всього, пытался завести автомобіль. Після трощі на стоянці біля житлових будинків зловмисник попрямував до приватного паркування. Це зафіксували камери відеоспостереження, записи наразі поліція вилучила. Уже відомо, що чоловік діяв сам, по черзі вибивав вікна, дзеркала, фари, трощив кузови автівок і нічого не крав. Дебіли. Іначе не скажеш, тому що у машині були гроші, телефон на панельці стояли. Ніхто не взяв ні гроші, ні телефон. Просто потрощили машину. Загалом зловмисник пошкодив автівки різних марок. Нині його розшукує поліція. На сьогодні ми маємо 11 автомобілів, які мають ушкодження кузова різного характеру. Наразі внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частина 1 статті 296 Кримінального кодексу України, за який передбачається покарання від 6 місяців арешту до 5 років обмеження волі. Чому хуліган потрощив автомобілі, з'ясовують слідчі, а водії тим часом підраховують збитки. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. У Хмельницькому люди вийшли на мітинг із вимогою покарати очільника обласного архіву за жорстоке поводження з собакою. Напередодні відео, героєм якого став цей чиновник, обурило всю Україну. У соцмережі потрапили шокуючі кадри, як цей чоловік, Володимир Байдич, прив'язав собаку ланцюгом до машини і тягнув його по дорозі майже 1,5 кілометра, поки його не спинив небайдужий військовий, який викликав поліцію. Нелюд заявив, що цей пес вкусив його матір, і в такий спосіб він хотів його покарати. Небайдужі хмельничани написали колективну скаргу до поліції, і там відкрили кримінальне провадження. За жорстоке поводження з твариною Володимиру Байдичу загрожує від 5 до 8 років за ґратами. Ланцюг був недовгий, близько 1,5 метра. Отак. Тобто водій навіть не міг бачити його ззаді за собою, що з собакою дзеркала нереально побачити. Пса вкровавлена, шкіра здерта, ноги, лапки обчухрані. Стоїть і дивиться, знаєте, вірна собака, ні звуку від неї нічого не було. Собачка, як бачите, дуже адекватна, спокійна. Вона дуже перелякана, звичайно, але агресії собака ніякої не проявляє. Навіть можете ви її погладити, вона до вас ніякої агресії не буде проявляти. Тобто ви бачите, це та собака, яка сказала, що вона дуже скажена, дуже агресивна. Але собака дуже перелякана і то, що кажуть, що він покусав, на мою думку, це могло бути просто як самозахист тварини. Світ протестує. Гарячі акції непокори тривають одразу в кількох країнах. Чого вимагають демонстранти? Дивіться далі. Протестувальники повернулися до будівлі парламенту у Тбілісі. За даними місцевих ЗМІ, встановили щонайменше 10 наметів. На площі також патрулюють кілька екіпажів поліції та швидка допомога. Близько 19-ї години опозиція пообіцяла поновити акцію. Напередодні увечері силовики розігнали мирних учасників протесту. Затримали близько 4 десятків людей, зокрема опозиційних політиків. Демонстрації в грузинській столиці почалися кілька днів тому, після того, як керівна партія не ухвалила обіцяну виборчу реформу.
У Гонконгу третій день триває облога університетського кампусу. Всередині залишається близько сотні активістів. Більшості з них немає і 18. Поліція затримує всіх, хто намагається зайти чи вийти з будівлі. Запаси їжі та води вичерпуються. Дороги до вишу перекриті. Кілька бранців спробували втекти з кампусу через дренажні канали. Батьки затриманих просять у правоохоронців дозволити дітям вільно вийти з будівлі. У Бейруті демонстранти напали на автомобіль депутата. Машину почали трощити кийками та мотоциклетними шоломами, коли конвой привіз політика на засідання парламенту. Охорона відкрила попереджувальну стрільбу в повітря. Активісти намагалися не допустити депутатів на сесію. Засідання довелося відкласти. Масові антиурядові протести в Лівані тривають з середини жовтня. Мітингувальники невдоволені податковою політикою влади. У Болівії протестувальники побилися з поліцією. Справжні бої розгорнулися на вулицях міста Кочабамба. Хвиля невдоволення прокатилася країною, коли сенатор Жанін Аньєс оголосила себе президентом після зречення з посади Іву Моралеса. Прихильники ексочільника називають події в країні переворотом. Вихідними унаслідок сутичок з правоохоронцями загинуло 23 людини. Вуличні барикади зводять на вулицях Багдада. Цього разу активісти закріпилися на мосту Ахрар, два дні тому відбивши його у силовиків. Частина мешканців столиці перебралися жити на вулицю, ближче до барикад. Антиурядові протести в країні тривають сьомий тиждень поспіль. Активісти звинувачують владу у корупції та зраді державних інтересів. Ізраїльські поселення на західному березі річки Йордан Сполучені Штати вважають законними. Таку позицію Білого Дому озвучив держсекретар Майк Помпео. Попередні 40 років Вашингтон вважав інакше, відповідно до висновку юристів Держдепу. Однак віднині цей документ не має юридичної сили, заявив Помпео. Водночас, каже політик, ізраїльське будівництво на західному березі Йордану не сприяє миру з Палестиною. В Ізраїлі рішення США привітали, палестинські адміністрації ним обурені. Це вже не перший крок Дональда Трампа на користь Ізраїля. У березні він визнав його суверенітет над Голландськими висотами. Раніше переніс посольство США з Тель-Авіва до Єрусалима. Майстриня фотошопу з американського держдепу була змушена звільнитися співробітниця, яка придумала собі біографію і навіть підробила обкладинку популярного журналу, приліпивши туди своє фото як доказ заслуг. Дмитро Анопченко про аферистку, що потрапила на вершину влади. Міну і Чан в Держдепі не могли натішитися. Ще пак, молода, красива, випускниця Гарварду, та ще й в ООН працювала. Авторитетна настільки, що журнал «Тайм» помістив її фото на обкладинку. Талановиту співробітницю в квітні цього року взяли одним із заступників міністра, доручивши їй займатися врегулюванням конфліктів і стабілізаційними операціями. І навіть хотіли ще підвищити, віддавши їй в управління американську допомогу країнам Азії на мільярд доларів. А потім телеканал NBC провів власне журналістське розслідування, яке тут у Держдепі багатьох просто шокувало. Адже з'ясувалося, що всі свої минулі заслуги дівчина просто придумала. Причому зробила це талановито. Взяла реальні факти, які можна перевірити, і додала решту. Наприклад, влаштовуючись на роботу, стверджувала, що її громадська організація працювала в десятках країн і допомогла тисячам людей, будуючи школи. Але фінансові документи, які розшукали журналісти NBC, показали, така структура існує, але за кордоном взагалі ніколи не працювала. Чан запевняла, входила до комісії ООН з питань безпілотників, а насправді всього один раз виступила в дискусії на цю тему. Вигадала не тільки заслуги, а й освіту. В її біографії написано, що вона мала промову в ООН, але цьому немає жодного підтвердження, що виступала перед Конгресом США. Такого теж не було. Вона стверджує, що випускниця бізнес-школи Гарварда. Технічно це правда, але вона там не вчилася, а була пару тижнів на короткотермінових курсах. І навіть знамениту обкладинку журналу «Тайм» теж намалювала в фотошопі. Цей журнал – підробка. У прес-службі видання NBC сказали, що обкладинка не справжня. І скандал тепер грандіозний, адже дівчина із придуманою біографією отримала не тільки величезну владу, а й доступ до державних таємниць Сполучених Штатів. Журналісти не цікають, можливо, все відбулося, як то кажуть, по блату, тобто вона використала знайомства із друзями держсекретаря Помпео, але тим не менше дивуються, хай навіть так, куди кадровики і Служба внутрішньої безпеки дивилися. Невже вони кандидатку взагалі не перевіряли?
Чан до останнього відмовчувалася, а тепер вимушена була звільнитися. Але навіть тут не обійшлося, без сюрпризу. У заяві на звільнення вказала, мовляв, не винувата я. Її нібито обмовили. А керівництво Держдепартаменту нічого не зробило, щоб співробітницю виправдати. Ось і йде на знак протесту. І це, мабуть, для того, щоб через певний час знову влаштуватися на високу посаду. Вписавши в придуману біографію ще один рядок. Мовляв, пішла з держслужби за власним бажанням через незгоду з політикою Трампа. І це знову може викликати і повагу, і довіру, і симпатію. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Колишня коханка Бориса Джонсона просить його про зустріч. Американка Дженніфер Аркюрі звернулася до британського прем'єр-міністра через пресу. Вона з'явилася одразу на кількох популярних у Лондоні шоу. Чому жінка вирішила вивернути брудну білизну прем'єра? Як вона опинилася у центрі корупційного скандалу? Про це Світлана Чернецька. У вас була не дружба, не коротка інтрижка, а повноцінні відносини з Борисом Джонсоном. Інакше ви б таке не говорили. Так, це правильна думка. Скандальна білявка Дженніфер Аркюрі – спеціальна гостя на численних британських шоу. Американка спеціально приїхала в Лондон поскаржитися на колишнього коханця, а нинішнього – прем'єр-міністра. Жінка мала роман з Джонсоном 7 років тому, коли Борис був мером столиці. Я не розумію, чому Борис мене заблокував, ігнорує мене, наче я була інтрижкою на одну ніч, чи дівчиною, яку він підчепив у барі. Адже це неправда. Моє серце розбито через те, як він до мене ставиться. Колишня модель та підприємиця образилася на прем'єра, що той не бере слухавки, адже вона опинилася у центрі корупційного скандалу через їхню дружбу. Компанію з кібербезпеки, яку заснувала Аркюрі, звинувачують у незаконному отриманні гранту від британського уряду. Мовляв, Борис замовив за неї словечко. Я мушу зазначити, що мене зовсім не хвилює особисте життя прем'єр-міністра. Але що мене насправді турбує, це як уряд справляється із конфліктом інтересів та як він витрачає гроші платників податків. І я здивована, що компанія Дженніфер Аркюрі Гакер Гаус витратила грант на суму 100 тисяч фунтів, коли вона не відповідала критеріям гранту. Далеко не вперше Дженніфер Аркюрі отримала гроші з британського бюджету, тож депутати запідозрили, що це не випадковість. Щоправда, після урядової перевірки жодних порушень не виявили. Чи правда, що ваше міністерство саме звернулося до Дженніфер Аркюрі і запропонувала податися на цей грант? Я не була міністром в той час, тож не знаю точно. Але мене б не здивувало, якби таке сталося, адже у міністерстві зацікавлені в тому, щоб на грант подавалися якомога більше достойних фірм. Борис Джонсон відкидає усі звинувачення і у допомозі американській подрузі, і у романі з нею, тим паче, що на той час перебував у шлюбі. Сама ж Аркюрі каже, усі гранти отримала законно за свої підприємницькі таланти. Наразі ж незалежне управління поліції вирішує, чи є підстави для відкриття кримінальної справи проти прем'єра. Адже якщо він дійсно перебував у стосунках з Аркюрі, то мав повідомити про конфлікт інтересів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Легендарна сукня принцеси Діани шукає нового власника. У Лондоні виставляють на торги вбрання, в якому леді Ді танцювала з актором Джоном Траволтою. Вишуканий темно-синій оксамит авторства лондонського дизайнера Віктора Едельштейна оцінюють у майже $500 000. Ця сукня стала знаменитою завдяки фото, на якому дружина британського принца кружляє в танці з популярним голівудським актором. Це було 1985 року під час благодійного вечора у Білому домі. Звання найгламурнішої ялинки року претендує зелена красуня з Копенгагена. У столиці Данії вже встановили різдвяне дерево, на якому виблискує 3000 кристалів Сваровське. Вартість прикрас – майже $150 000. Вбирали деревце троє дизайнерів упродовж 10 днів. Ялинку встановили у центральному парку розваг Тіволі. Його прикрашали 2 тижні, почепивши 1 000 000 вогників. Надзвичайно гарно. Вогники просто дивовижні. Це найкраще, чим можна помилуватися на Різдво. Щиро кажучи, тут можна цілий день простояти, насолоджуючись красою.
Коли твій найкращий друг лев на околиці Дамаска, захисник тварин утримує невеликий притулок. Чоловік без остраху заходить до клітки з левами і грається з ними, наче з хатніми котами. Серед його утриманців також ведмеді, птахи, собаки і вівці. Загалом майже 40 тварин. Усіх чоловік годує власним коштом і сподівається згодом відкрити міні-зоопарк. І поки що це все. Більше цікавого о 20-й. А я дякую, що були з нами і прощаюсь до завтра. На все добре.